Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Влітку 55-го на дальній пасіці Академії сільськогосподарських наук сталася біда. Горіли вулики із завезеними елітними бджолами. Завкафедрою доцент Деліїв був не просто засмучений, розгніваний. Унікальні бджолині сім'ї врятувати не вдалося. Неспроста це, Філімоне. Ой, чуйка в мене неспроста. Думаєте, навмисне? Остап Васильович. Загиблого під час пожежі упізнали. Старший науковий співробітник кафедри спеціальної зоотехніки Гліб Миронович Строжевський. На перший погляд, здавалося, стався нещасний випадок. Бджоляр оступився, впав, вдарився головою об камінь і випустив димар. Той відкрився, висипалося вугілля, сталося займання. На місце прибула оперативна група. Експерти відразу встановили – був підпал. Характер поширення вогню вказував на те, що вулики загорілися з різних місць пасіки практично одночасно. На недогорілих фрагментах бджолиних будиночків спеціалісти виявили сліди бензину. Що скажеш? Це вбивство, Макар Іванович. Волосся загиблого і підкладка капелюха набрались кров'ю, але камінь, на якому лежала голова трупа, був чистим, без слідів крові. А ще у рані якась тирса. Ви зараз про що? Яка тирса? Ну, тут тирси ніде нема. Труп сюди принесли і просто поставили голову на камінь. Ну, розумніки. І давно він той? Не скажу. От не починай, а? Спека, пожежа. Як тут точно скажеш? Час потрібен. Немає часу розтягуватися. Товаришу майора, дозвольте. Рома, що в тебе? Я прогулявся туди, в бік лісосмуги. І? Дещо цікаве. На дорозі стояв підозрілий автомобіль. Дверцята були відчинені, але поблизу нікого. Хазяїн! Ей! Там є хтось у кущах? Тихо. Немає там нікого. Ти краще сюди глянь. Клапан відкрит. Бензин з баку зливали, чи що? Схоже на те. Ану. Бак майже порожній. От як добре. Значить, бензин для підпалу взяли з тієї побєди. Номери машини переписав? Так точно. З'ясував чий? Поки що ні. Але тут два співробітники топталися. Доцент і аспірант. Можна спитати. Зараз йдемо, чекай. Що там? Запальничка Зіппо. На землі лежала чи з кишені випала? Складно сказати. Запальничка рідкісна. Можливо, вбитого, а можливо, і злочинця. Наталія Володимирівна, як тут закінчити автомобіль, гляньте. Який? Побєда, там, на лісовій дорозі. Я покажу. Зараз. Рома, доганяй, я до свідків. А мені сказали, вас двоє. Доцент де? Поїхав. Як поїхав? Його ніхто не відпускав. Він мій начальник не звітує. Добре. Там в лісі автомобіль стоїть з відчиненими дверцятами. Чий? Автомобіль Гліб Мироновича. Покійного. А запальничка Зіппо? Теж його? Зіппо? Ні, це мого начальника, доцента Деліїва. Це той, що змився? Ну так. Найдемо. Хоч вдома, хоч в академії. А поки що з вами поговоримо.
В яких стосунках був доцент із загиблим? В паскудних. Послухайте, там усіляки кажуть, тому ви не… Це ви послухайте. Ви розповідаєте факти, а я вирішу, що з ними робити. Добре. Давайте спочатку, як все було. Хто виявив труп? Ми з доцентом гасили вулики і разом побачили. І як доцент відреагував на труп? Здивувався чи ні? Він не дуже, чесно кажучи. Я здивувався, бо дуже дивно. Що саме? Розумієте, я просто його бачив за 20 хвилин до цього живим. Незадовго до пожежі аспірант поїхав до сторожки, загиблий любив проводити там час. Гліб Миронович, це я, Філімон, можна? Ну от, перед самим носом двері зачинив, я йому стукав, а він не відчиняє. Так ви бачили загиблого чи ні? Ну, бачив. Ну, тобто я бачив, що в сторожці хтось був. Значить, ви його не бачили. Двері міг зачинити хто завгодно. І в сторожці міг бути вбивця. Вбивця? Як? Я думав, він сам об камінь. Ну, це навряд чи. Скажіть, а що ваш доцент не поділив із вбитим? Та ну це якось негарно. Негарно? Так ми ж не в театрі. У нас тут вбивство. Тому розказуйте все, що знаєте. Це доцент Делієв, один з тих, хто гасив вулики після займання. Але коли на місце приїхала міліція, чоловік зник. Аспірант розповів, у доцента із загиблим був серйозний конфлікт, правда, на професійному ґрунті. Делієв примусив співробітників кафедри працювати винятково з кавказькими бджолами, а от покійний виступав категорично проти цього. І навіть скаржився до міністерства, чим завдав чималого клопоту доценту. У ті роки бджолярство – одна з найважливіших галузей сільського господарства. Була у полі зору особливої уваги Микити Хрущова. І хоча лідер країни увійшов в історію як знавець кукурудзи, бджолярством він переймався не менш пристрасно. Відвідування пасіки – одне із найулюбленіших занять Хрущова під час офіційних візитів по країні. Очевидці згадують, як дошкуляла селянам охорона Микити Сергійовича під час його візитів у регіони. Доходило до смішного. Брали розписку з гарантіями, а голова колгоспу обіцяв особисто, що першу особу держави не покусають бджоли. Оперативники прийшли до будинку зниклого доцента. Доцент Делієв! Доцент! Виходьте, ми знаємо ви вдома. Чого розшуміли? Що сталося? Де доцент? На, ви, власне? Ми, власне, міліція. Угу. Там машина стоїть. Це доцента? Ну його, а що? Остап Васильович ніколи не сідає за руль п'яно. Поставив, а потім вже сідай пити. Та до чого тут? Чекайте, він що, зараз п'є? Ну так. Там, у себе, за углом будинку. А ви дружина його чи що? Чи що? Могла б бути. Але мордою не вийшла. Він собі з Ленінграда привіз. Красиво. Вона така паскуда. А що ж так? Лаються з жінкою? Лаються. Вона доцентом крутить, як хоче. А учора взагалі таке було. Вона його на коліна поставила. Люся. Ну, Люся, благаю тебе, будь ласка, Люся! Я не збираюся тут усю молодість просиджувати. Люся, Люсінька, мила, благаю, потерпи трошки. Дай мені часу, я все вирішу з тим триклятим Глібом. Гліб? Це Гліб Стражевський. Ага, він. А що саме доцент збирався з ним вирішити? А я звідки ля знаю? У нього питаєте? Добре, показуйте, як пройти до нього. Так а що тут? Вийдете отуди за угол дома. Тільки я не піду. Доцент дуже злопам'ятний. Добре. Угу.
Доцент Делієв. Досить з вас, Остапе Васильовичу. Збирайтесь. Куди? Запальничку шукаєте? Не старайтеся, ви її загубили. Де? Під трупом. Гліба Строжевського. А це що таке? Не чіпай! Не твоє діло. Куди? Віддай! Тихо. Ти обіцяв все вирішити до літа. На дворі майже осінь. Тебе вже Гліб обскакав. Жити тут сил нема. Подаю на розлучення. Їду до мами в Ленінград. Люся. Сучка невдячна. Цікаво. Доцент Делієв забагато випив і був не в змозі давати свідчення. Та от що вдалося дізнатися у співробітників академії. Доцент і загиблий стояли у черзі на отримання житла в центрі. У Делієва дітей не було, а от Гліб виховував доньку. Тож довелося поквапитися. Збирав потрібні довідки, оббивав пороги кабінетів і зрештою вже готувався в'їхати до новенького будинку. А от неповороткий конкурент так і мешкав у старезній хаті недалеко від пасіки. Через що остаточно розсварився із своєю молодою дружиною. Ось тут Гліб Миронич, поки його душу, цілими днями і пропадав. Добре. Ви залишайтесь тут, а ми пішли глянемо. Сторожку загиблого вирішили оглянути. Тим паче, що зі свідчень виходило, за 20 хвилин до пожежі тут хтось був. Котлетки в тісті. Яка прелість. О, і зовсім не початі. Свіженькі. Свіженькі? Шукаємо знаряддя вбивства. У Києві на дослідній пасіці знайшли мертвим старшого наукового співробітника Академії сільськогосподарських наук Гліба Строжевського. Сищики встановили, чоловіка вбили, а потім, аби приховати сліди, підпалили пасіку. Поблизу вбитого лежала запальничка доцента кафедри Остапа Делієва. Оперативники дізналися, незадовго до трагедії Делієв обіцяв своїй дружині розібратися з Глібом Строжевським. А за 20 хвилин до пожежі у сторожку науковця хтось навідувався. Сищики вирішили ретельно оглянути це приміщення. В сторожці була невелика столярна майстерня. Підлога була вкрита дерев'яною тирсою. Такою самою, яку було виявлено на голові вбитого. Подивись сюди. Тирса, як рані вбитого. І пляма якась підозріла. Кров? Не спіши. Тут замите наче. Наталя Володимирівна, і до бабки не ходи. Місце вбивства тут. Макар Іванович, я залишаюсь тут, підкатую всі відбитки. Добре. Працюю я відділення, прийшлю допомогу. Дякую. Я до самого міністра дійду, ясно? Зрозуміло тобі? Ви що собі дозволяєте, а? А ти? Ти мені не тикай! Мій чоловік серйозна людина, у нас є зв'язки в міністерстві. Ви хочете проблем? Я вам влаштую проблеми. Ви хочете скандал? Я вам влаштую скандал. Дружина доцента. Ну, Люся Делієва. А ви? Майор Гупола. А ми думали, ви в Ленінград до мами поїхали. Не ваше діло. Наше. Прошу, сідайте. Ви це чого мого чоловіка арештували, а? Конфліктував з убитим. Зник з місця пожежі. Цього вже досить. Вбитим? А ви хіба не чули? Чула.
Але люди казали, що сам ударився головою об камінь. Ні, шановно, вбили його. А потім інсценували нещасний випадок. Перетягли тіло, підпалили вулики. Але до чого тут мій чоловік? А ми знаємо, що вони конфліктували. Загиблий депеші писав на вашого чоловіка. Потім житлоплощу випередив. Що? Яка дурниця? Ось це. Вашого чоловіка. Ну, може. А що? І тілом знайшли. А що каже мій чоловік? Та нічого. Напився він, думав, кинули ви його. Але ось, це йому точно настрій підніме. Відпустіть. Відпустіть його, будь ласка. Гліба він не чіпав. Розберемося. Якщо не винен, повернеться додому. Вибачайте, працювати буду. Доцент відіспався? Ведіть його до мене. Хай Судмед мене набере. Добро. Це знаряддя вбивства. Гліба Стружевського спершу вдарили фуганком по голові, а вже потім труп перенесли до вуликів. Пожежа на пасіці мала приховати прорахунки вбивці, але вогонь швидко загасило. Тіло практично не постраждало. І от що вдалося з'ясувати на розтині. Смерть Гліба Стружевського настала за 4 години до пожежі. Це давало можливість перевірити алібі підозрюваного. Що це ви робите? Нащо? Вбитий ваш колега Гліб Стружевський. Прямо в його сторожці. Жах. Але я ж там ніколи не був. Це добре. На місці знайшли 3 типи відбитків пальців. І якщо ваших немає, то ваші шанси повернутися додому зростають. Послухайте, що ви поводитесь зі мною, як з уголовником? Наталя Володимирівна, скільки вам часу потрібно? 5 хвилин. Добре. Де ви були за 4 години до пожежі? За 4 години? Я був в міністерстві. Я зустрічався з заступником міністра. Добре. Ім'я, прізвище замміністра. А. Ви що, збираєтесь його тривожити? Ви не зрозуміли. Вбито людину. Ми шукаємо злочинця. І поки що ви єдина кандидатура. Ми знаємо, що Стружевський вам життя отруїв. Жилплощу раніше отримав. Обскакав, як то кажуть. А ви про це знаєте. Тоді мені нема що приховувати. Я був в міністерстві. Я зустрічався з заступником міністра. За 4 години до пожежі. Я вирішував своє житлове питання. Хабара давав. Ви ж розумієте, що він не зізнається. Розумію. Але вся надія на вас. Порадуєте? Вас ні. Доцента – так. Серед зразків відбитків доцента немає. Даремно посміхаєтесь. Це не знімає з вас підозри. Але ж я не вбивав. Як я можу це довести? Тільки алібі. Вас коли-небудь бачив, як ви з замміністра зустрічалися? Не думаю, це тихий сквер біля міністерства. Послухайте, у Гліба, окрім мене, було ще дуже багато ворогів. Факти, факти давайте. Будь ласка. За тиждень до вбивства доцент побачив Гліба на пасіці. Той кудись поспішав. Гліб! Гліб Миронович! Почекайте! Можна вас на хвилинку? Не зараз. Та почекай, прошу! Ти дуже брудно граєш. Ти і далі будеш ховатись? Ти про що? Про депеші твої. Та ну, я нічого. Та ладно, я все знаю. Ти пиши, старайся. Мені хлопці з міністерства переказували, з твоїми депешами дуже добре ходити в сортир. Що таке? Живіт болить? Доцент звернув увагу. Пальці співрозмовника червоні. Було схоже на те, що Гліб прикривав рану.
Я думаю, що це Шульцман його полоснув. Хто такий Шульцман? Колишній чоловік його Лариски. Вийшов днями. Жінки знову. За що? Ну, Гліб у нас знатний писака. Він колись написав донос на Шульцмана. Років 3 чи 5, 6 тому. І Шульцман сів. Рома, це Гупало. На рівні все на громадянина Шульцмана. Так, завтра. А я зранку до вдови завітаю. Зранку? А я? А де я буду ночувати? Тут доведеться. Тут? Це Федір Шульцман, прогресивний вчений. Заарештували його у 48-му у рамках так званої боротьби з космополітизмом. Наприкінці 40-х у Радянському Союзі розгорнулася кампанія проти західних настроїв. Явище отримало назву «боротьба з космополітизмом». З одного боку, це зміцнило патріотичні настрої. Наприклад, розпочалася широка популяризація численних винаходів, зроблених росіянами. Однак паралельно прокотилася й хвиля арештів. Здебільшого, з-поміж представників інтелігенції з найрізноманітніших сфер – кіно, науки, літератури, сільського господарства. Їх звинувачували у прихильності до буржуазних ідей. Все почалося з обов'язкового розкриття псевдонімів, щоб за ними не можна було сховати свого походження. Активна фаза боротьби з космополітами тривала до початку 50-х. Сигнал на спад дав особисто Сталін. Під час обговорення кандидатів на сталінську премію з літератури він обурився. Навпроти прізвища Ореста Мальцева було вказане справжнє прізвище – Ровінське. Сталін сказав, що це не повага. Людина хоче мати псевдонім, навіщо ж його тягнути назад? Федір Шульцман був ідеальною мішенью. Єврей, читав заборонену іноземну літературу, критикував керівництво навчального закладу та рішення міністерства. До ув'язнення Шульцман мав сім'ю – дружину Ларису і дочку Катю. А донос на Шульцмана дійсно написав убитий учений. Мої співчуття. Та що мені ваші співчуття? Добре, вибачте. Розумієте? Жінка пояснила, на покійному чоловіку все трималося. Він був годувальником, в тяжкий момент одружився з нею, прийняв доньку. Є обставини вважати, що Гліб долучився до того, щоб ваш чоловік отримав тюремний строк. Що ви таке кажете? Як? Ну так. Доноси строчив. Я бачу, ви про це знали. А ваш колишній чоловік Шульцман міг якось дізнатись? Я не знаю. Я вже 7 років з ним не спілкувалася. І після повернення Шульцман тут не з'являвся. І вашому чоловіку не погрожував? Ні. У вашого чоловіка на животі рана була. І їй десь тиждень. Знаєте звідки? Рана? Ні, не знаю. Ларіса, прошу вас, допоможіть нам знайти вбивцю. Що я можу зробити? Згадайте, вчора до пожежі, напередодні, як себе вів ваш чоловік? Як завжди? А вдова повідомила, що 2 ночі до загибелі Гліб провів у сторожці на дальній пасіці. Він так робив регулярно, тому дружина не хвилювалася. А що він там робив, у тій сторожці? Наукову роботу писав. Вон як. Вибачте мене, мені треба доньку годувати. Майор звернув увагу, на столі стояла тарілка з котлетами в тісті. Такі самі він бачив у сторожці на місці злочину. А ваш чоловік де харчувався? Ну тоді, коли в сторожці був. А де попало? В когось мій їдальні тут недалеко. Зрозуміло. Добро, більш не тривожу. Смачного. Катю, Кай, давай вже виходь їсти. Міліціонер вже пішов.
Весь ранок оперативник не зводив очей з колишнього чоловіка Лариси. Шульцман прокинувся вдосвіта, сходив на ринок, а 10 хвилин тому прийшов до міліції. Ну, тут нічого такого. Людина недавно звільнилася, ходить до дільниці, відмічається. А що сталося, товаришу майоре? Нам тепер Шульцман не цікавий? Цікавий. Але і вдова себе дивно поводить. Чого? В сторожці вбитого ми знайшли котлети в тісті. І що? Котлети були свіжі, ранкові. А дружина загибла, стверджує, 2 дні чоловіка не бачила і їжі не носила. А подібні котлети я бачив у неї на кухні. Це дійсно. Добре, потім. Шульцман вийшов. Федір Іванович! Шульцман! Товаришу Шульцман, міліція. Ну що ще? Все ж вирішили. Знамені. Карний розшук. Ого, ну, слухаю. Ходімо, не тут. Є питання. З приводу. Загибелі Гліба Стражевського. Так і знав. Я тут ні до чого. Перевіримо, товариш Шульцман, перевіримо. Вчора о 1-й годині сталася пожежа. Згоріла частина пасіки. Я тут ні до чого. Добре, припустимо. Нас цікавить, що ви робили за 4 години до пожежі. Спав. Точно, спав. І в сторожці Гліба Стражевського ви не були? Ні. Я з ним на одному квадратному метрі? Не те, що в сторожці. Це ви молодець, чи так категорично? Чого це? Тому що в сторожці і вбито Стражевського. Там знайшли відбитки пальців. А якщо вас там не було, то і пальчиків ваших бути не може. Правда, Наталя Володимирівна? Зараз з'ясуємо. Стійте, не треба цього всього. Я згоден все сказати. Добре. Продовжуйте, Наталя Володимирівна. Так і що? Розповідайте. Перша зустріч ворогів після звільнення Шульцмана сталася тиждень тому на тихій ділянці пасіки. Привіт. Не метушися, тут нікого, на допомогу не прийдуть. Слухай, трясешся? А коли до носа писав? Рука не тремтіла? А коли жінкою моєю у ЗАГСі, те живненько писав. Шульцман упав, вдарився головою, на мить навіть знепритомнів. А коли отямився, зрозумів, Гліба вже не наздогнати. Минув тиждень, і ви вирішили його добити? Так чи ні? Так, караулив біля будинку, але він не з'являвся. Потім зрозумів, що ця сволота у сторожці ночує. І як все було? Підійшов, вдарив. Товариш майор. Як тіло перенесли? Як підпалили вулики? Товариш майор. Що? У нас проблема. Яка? Серйозна. Це 3 відбитки, виявлені на місці злочину. Серед них відбитків Шульцмана не знайшлося. Звісно, злочинець міг спрацювати чисто, не наслідити. Але на той час у майора вже були нестиковки у цій справі. Щоб прояснити ситуацію, співробітники міліції вирішили провести слідчий експеримент. Підозрюваного привели до місця злочину. Майор попросив Шульцмана в найдрібніших деталях відтворити його дії у день убивства. Ось тут він стояв спиною до дверей. Я ззаду підійшов і вдарив. А чого ж він вас ззаду підпустив? Підлога репить, чути все. Ну, не знаю. Може, подумав, що хтось із колег. Добре. Вдарили. Що далі? Далі. Далі вдягнув на нього амуніцію і поволочив на пасіку.
Поволочив. Сліди якось ховали? Кров? Так, ховав. Ховав. Добре. Покажіть, де була кров. Як ховали? Слухайте, я... У мене голова не працювала зовсім. Я щось робив, вже сам не пам'ятаю. Покажіть, як перенесли тіло. Ну, як... Ну, як? Тягнув. Шольцман, досить. Тіло перенесли. І слідів волочіння ми тут не знайшли. Загралися ви. Хто насправді вбив Строжевського? Як це хто? Я! Я! А може це ваша колишня дружина? А? А, це ви? Проходьте, сідайте. Ми ненадовго. Добре, що хотіли? Зізнання. Я нічого не розумію. Якого ще зізнання? Що вбили свого чоловіка. Якого чоловіка? Якого? Другого? Гліба Строжевського. Не першого. Зараз. А ви куди? Не маєте права? Маємо. На самці. Ми хотіли б знати, як, чому і яка участь у цій справі вашого першого чоловіка Шульцмана. Ви помиляєтесь. Я свого чоловіка не вбивала. У Києві на дослідній пасіці знайшли мертвим старшого наукового співробітника Академії сільськогосподарських наук Гліба Строжевського. Чоловіка вбили, а потім, аби приховати сліди, підпалили пасіку. Сищики встановили, загиблий мав давній конфлікт з першим чоловіком своєї дружини Федором Шульцманом. Оперативники затримали Шульцмана, але під час слідчого експерименту з'ясувалося, Шульцман взяв на себе чужу провину і, найімовірніше, покриває дружину убитого Ларису Строжевську. Із жінкою вирішили ще раз поговорити, а втім Лариса свою провину категорично заперечувала. Він нас із дочкою врятував. Мені ж і руки ніхто не притягнув після арешту Шульцмана. Товаришу майоре, оу, підійдіть сюди. Ну чому ви мені не вірите? Куди ви? Що у вас? Та от, Катя. Кать. Покажись. Це в тебе синці? Ларисо, у вашої доньки синці. Звідки? Катю. Мене відчим бив. Розкажи, що трапилось. Так, він бив. Бив, тому що Катя надавала себе. Відчим до тебе чіплявся? Так. О, привіт. Здрасте. Мама вдома? Ні. А. Ну, ти добре. Віднедавна Гліб став чіплятися до дівчинки. Розпускав руки, натякав, що не дочекається, поки Каті виповниться 16. Називав свою дружину бджолиною маткою, яку, мовляв, настав час міняти. Ти не протився. Це така природа, розумієш? Бджолина сім'я так живе. Бджоли, вони розумніші за нас. Мам! Привіт, Лора. А ми тут з Катькою про бджіл говоримо. Так, Катя? Так. Ти мамі сказала? Так. Але мама сказала... Мама сказала терпіти. Терпіти?
бо ми дуже залежали від нього. А тиждень тому тато з тюрми повернувся. Сказав, щоб я не боялась. Він за мене заступиться. А що трапилось 3 дні тому? Мама сказала віднести сніданок відчиму. Як же так? Ви ж знали, що ваш чоловік... Мені дуже соромно. Пробач мене, будь ласка, Лунечку. Пробач мене, будь ласка, мама. Я підійшла до сторожки, хотіла просто віддати і все. Привіт. Здрасте. Тут сніданок. Ти зайди, зайди. Я матері баночки передам. Давай. Де? Що де? Баночка порожня. Баночка? А, баночка. А он внизу. Нахились, візьми. Ну ти чого, Доню? Нічого. Знову будеш шарахатися від татка. Ну ти чого? Іди сюди, обійму. Відчепися, скільки можна! Ти як з батьком розмовляєш. Доросла дуже. Доросла. І ти мені не батько. Доросла, кажеш? Ну давай, як доросла. І що потім? Побігла до мами. Призналась. Та ви? Я в цю сторожку. Гліб вже не дихав. Ну от. Мам! Мамочка, що ж робити? Тряпку давай. Лариса вирішила інсценувати нещасний випадок. Все мало виглядати так, нібито Гліб поступився на пасіці, опустив з рук димаря і влаштував пожежу. І одяг давай, пчоляра. Треба одягнути. І димаря давай теж. Тіло відтягнули на дальню пасіку. Люди там з'являлися зрідка. Шанси бути побаченими зводилися до нуля. Ось це візьміть. Папа! А це тобі навіщо? Про всяк випадок. Якщо докопаються, подумають на Остапа. Катя, там на дорозі стоїть Глібова машина. Так що треба бензин злити і підпалити вулики. Давай, швидко. А це ти добре придумав. Вони з Остапом останні так собачились. Це в тебе звідки? Покурив з Остапом. Так ти що? Ну і запальничку спер. Що, хотів його сам вбити? Катя на нього жалілась. Ну от, Катя принесла бензин, ми облили вулики, підпалили. Треба було йти в міліцію. А я й не жалію! Так йому й треба! Зате тепер ми знов сім'я! З
суд повірив Каті. З урахуванням її віку дівчині дали 3 роки. Такий же строк за приховування злочину отримали і її батьки. Через 3 роки родина воз'єдналася. Доценту Делієву вдалося втриматися на посаді, але його перевели на дослідну станцію до містечка Гадяч на Полтавщині. Молода дружина Люся з ним розлучилася.